Нові платіжки за електроенергію. Тема дня. За що тепер будуть платити кінцеві споживачі? Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Вітаю! Просимо долучатися до розмови у мережі Facebook та ставити свої запитання телефоном, номер якого ви бачите на екрані. Отже, перш ніж почати розмову, пропоную переглянути сюжет нашої колеги Тетяни Ворожцової. У фоє товариства «Хмельницькенергосбут» людно. Хмельничани намагаються з'ясувати, як і куди їм подати показники лічильників за світло. Це ненормальне явище, коли люди стоять в чергах і передають показники. Ні один телефон не працює. І дзвонили вже скільки на гарячу лінію, і ні один показник не працює. Дочка зараз платить через інтернет. І от платила за електроенергію. І прийшла бумажка, що в нас переплата, розумієте? Я оце хожу тут уже місяць, я не можу знати, яка в мене переплата. Постачання електричної енергії побутовим споживачам раніше в області здійснювала компанія «Хмельницькобленерго». З 1 січня цю функцію виконує товариство «Хмельницькенергосбут». За використану до кінця грудня минулого року електроенергію споживачі мають сплатити до «Хмельницькобленерго» за платіжками, які надійшли з 1 січня в «Хмельницькенергосбут». Наразі в роботі оператором товариства «Хмельницькенергосбут» допомагає інженер від компанії «Хмельницькобленерго» Юрій Федоришин. Я намагаюся зараз, щоб менше людей стояло в черзі до оператору, розвантажити, тому що багатьом людям просто подати показники і отримати рахунки. Рахунки передані на «Укрпошту», людям прийдуть через день-два, будуть отримані. Показники можна передати як смс-інформуванням, я роздаю зараз флаєрації. І так же само можна передати і на бумажці, залишити показник. Передати показники за електроенергію до «Хмельницькенергосбуту» можна, зателефонувавши до кол-центру. Сергій Бойченко каже, лінія цілодобова та безкоштовна. Що відбувається, ми будемо з'ясовувати з Іваном Глебчастим, начальником кол-центру акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Вітаю вас. І Бойченком Сергієм, заступником директора товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницькобленерго». Отже, панове, що сталося? Напевно, до вас, пане Іване, питання. Зараз йде період прийому показів від побутових споживачів. І велика частина людей намагається передати покази, тобто приходять в сервісний центр, щоб передати покази, але бажають особисто передати. Багато хто не знає про функції, які надають сервіси обленерго, тобто передача показів здійснюється для обленерго саме. Можна передавати покази через мережу інтернет, через особистий кабінет, він працює належним чином. Зараз наразі лише не відбувається нарахування, це функція вже постачальника «Хмельницькенергосбуту». Можна передати показники смс-кою або зателефонувавши до кол-центру. Ну і так само відвідувавши сервісні центри. На сайті було оголошення, здається, 1 лютого, що особистий кабінет для споживачів, напевно, і для юридичних, і для побутових споживачів, працював в якомусь обмеженому режимі. Що то значило? Обмежений режим – це не значить те, що зараз наразі розробляється особистий кабінет на новій платформі, він буде спільний між двома компаніями – оператором системи розподілу «Хмельницькобленерго» і постачальником «Хмельницькенергосбут». І там вже будуть всі функції, щоб можна було оплатити в «Хмельницькенергосбут», щоб, передавши покази, відразу зробився розрахунок кіловат-годин за місяць, передалося в «Хмельницькенергосбут», і «Хмельницькенергосбут» виставив нарахування, скільки споживачу необхідно сплатити. Зараз наразі, скажімо, фахівці доробляють його, незабаром він буде. А от там ще було оголошення 21 лютого, що то, який там етап був, коли було оголошено, що він вже працює? Зараз наразі було оголошення, що особистий кабінет працює, він працює належним чином, тобто кожний споживач, який зареєстрований в особистому кабінеті, мушу вас може перервати, бо в нас є дзвіночок. Будь ласка.
погано чути. 40 минут, то сіть зайнята, то номер зайнятий, не можна зробити більше телефонів. Дякую за запитання. Справа в тому, що зараз, як я вже повідомляв, всі споживачі намагаються передати покази, як можуть, і в області є 550 тисяч побутових споживачів, і, скажімо, велика частина з них, споживачів побутових абонентів, намагаються передати покази саме зателефонувавши. Відповідно, одночасно просто кількість каналів зв'язку, які нам надають телефонні оператори, не може сприйняти одночасно. Дякую. В період прийому показів абсолютно всі працівники кол-центру задіяні. Ще дзвіночок є, слухаємо. Алло. Так, ми вас слухаємо, питайте. Добрий вечір. Добрий вечір. Значить, я пенсіонер, старий чоловік. Значить, в мене інтернету нічого немає. Значить, от я зараз дзвоню, з 1 по 4 треба було подати дані по електроенергії. І я не можу додзвонитися. Кому я должен їх подати? Куди я должен йти? Дякую за запитання. Знову, те, що я вже говорив, повторюся, кол-центр може прийняти тільки певну кількість дзвінків, ту, яку надають нам телефонні оператори. І в цьому процесі задіяні абсолютно всі. Ми тому людям саме рекомендуємо, якщо нема можливості інтернет, можна передати смс-кою. До цього процесу можете залучати близьких, рідних, сусідів, які смс-кою це зробити. Смс-кою відправити на номер 067-850-50-62. В тексті повідомлення мають бути лише цифри. Перші 14 цифр – це особовий рахунок, 14-значний, далі пробіл і показнички лічильника. Якщо засіб обліку багатотарифний, то показнички лічильника ночі, потім пробіл – показнички лічильника дня, пробіл – показнички лічильника пік. Ще у нас є один дзвінок, прошу. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене є таке питання. Я побутовий споживач, але в мене така ситуація. Десь у грудні місяці, на протязі з листопада по грудень, у нас на вулиці міняли лінії ЛЕД. І відключали якраз, коли були морози. В мене котел не може працювати без електрики. І якраз відбулось відключення через те, що в мене вдома дитина. Дитині було 7 місяців. Я ніяким чином не міг вплинути на то виконання цих робіт. Мені пояснили, що це інвестиційна програма ЄБРР, і ми мусимо зробити до нового року. В результаті, що відбулося? На протязі фактично грудня включали більше, ніж на 6 годин. У мене захворіла дитина. На це все пішло купа грошей, бо дитина хворіє, це дорого. Яким чином можна планувати так, щоб це не було в шкоду, наприклад, споживачам в зимовий період? Чому міняються лінії опори передач в зимовий період з мінусову температуру? І це проблема. Дякую вам за запитання. Пане Сергію, напевно, це до вас питання. Я спробую відповісти. Насправді, заміна елементів електричних мереж, якими постачається електрична енергія до наших споживачів, відбувається згідно затверджених інвестпрограм. Відповідно, роботи мають бути виконані після затвердження або основної інвестпрограми, або зміни до інвестпрограми, які затверджуються регулятором НКРЕКП. І неможливо почати роботи, поки ця інвестпрограма не буде затверджена. І далі є досить стислі строки, щоб її виконати. Відповідно, всі ці роботи несуть за собою на меті покращення постачання електричної енергії, покращення рівня напруги, зменшення кількості відключень аварійних та інших, та планових. Тому Обленерго намагається забезпечити та задовольнити своїх споживачів щодо якості та надійності постачання. І це відбувається цілодобово і весь рік. Напевно, можна якось попереджати людей, щоб вони хотіли... Звичайно, про всі планові роботи є оголошення на сайті Хмельницького обленерго, яке заздалегідь там вивішується, де вказано, які вулиці, які міста, які будинки.
і з якої по яку годину будуть знеструмлені для проведення ремонту. Ви дотримуєтеся тих графіків, які оприлюднюєте, так? Звичайно. Ще є дзвінок, будемо слухати запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Ставте своє запитання. Ви знаєте, я стара жінка, і мені це слухати про ці смски, це такий вже позор, навіть не у кожної людини є свій домашній телефон. Я не тягну в цьому нічого. Позвони, в мене переплата велика. Я на позвоню туди, а ви йдіть туди, напишіть заяву, а потім принесіть. Я вже на вулицю не виходжу нікуди. Дякую. А вони йдуть туди, напишуть заяву, вже це не можна позвонити і знати, яка там переплата. Дякую. Ну, знову таке запитання, яке стосується саме телефонного зв'язку. Як ви сказали, дійсно є певні зараз поки що не вирішені питання з цим, але це буде вирішено. Ну, насправді трошки. Питання було трошки про інше, як я розумів, це питання про щодо переплату. Переплати, ну, да, яка утворилась на 1 січня 2019 року. Відповідно до Нового року постачання електричної енергії здійснювала Хмельницькобленерго, люди платили на рахунок Хмельницькобленерго, в деяких виникла переплата або станом на 1 січня, деякі люди заплатили в січні або навіть в лютому ще на рахунки Хмельницькобленерго. Відповідно... Так, переб'ю дзвіночок. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Ми вас слухаємо. Таке запитання. От, наприклад, в селі обрізають дерева, так? Щоб там електропередачі, ну, щоб до лінії не доступали. Вишки там приїжджають. От вони в одному там в селі приїхали, обрізали дерева, поламали забори, степи мені поламали. Вони мають право ламати мені. От забори там, от жесть, стовпчики, щепи накинути мені і уїхати. Зрозуміло. Якщо ну, проводилися, скажімо, ремонтні роботи, заміна опор, там, чистка лінії електропередач, обрізка дерев, вони ці роботи мають право виконувати. Стосовно того, якщо десь хтось щось не зробив чи нашкодив, потрібно, будь ласка, якщо, скажімо, телефон кол-центру або з письмовою заявою можуть написати, наші фахівці виїдуть, перевірять і будемо вже розбиратися в робочому порядку з даним питанням. Повернімося до особистого кабінету. Він працює, єдине, що там немає нарахування. Там немає нарахування, і зараз нарахування – це Хмельницький енергозбут, і відповідно не можна на Хмельницький енергозбут оплатити через особистий кабінет. Так. Але це можна здійснити через інші сервіси. Тоді я вас запитаю от що. Було сказано, що рахунки прийдуть поштою, я так зрозуміла. Вони не прийшли. От я заходила у свій особистий кабінет, там немає інформації, як я можу дізнатися. Я теж не отримала цей рахунок. Я прокоментую. Так, будь ласка. Насправді, в особистому кабінеті, який на сьогодні належить Хмельницькобленерго, вся функціонал Хмельницькобленерго, там не буде суми до оплати, тому що це дві різні компанії, які займаються різними видами діяльності. Де Хмельницькобленерго – це компанія по розподілу, по доставці електричної енергії. Хмельницький енергозбут – це безпосередньо компанія, яка здійснює постачання. Маленька пауза, дзвінок. Ми не успіємо ні на один вопрос відповісти. Будь ласка. Повністю. Так, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Інформація до обох гостів. Об'яснюю, що не можна дозвонитися. Вчора і сьогодні неможливо було дозвонитися в колл-центр на 75-52-00. Інформаційний центр енергозбуту я дозвонююся на 70-16-00. Мені відповідають, нажміть один, нажміть два, нажимаю, ніякої відповіді, тобто телефон відключається. Є якийсь неповадок, треба це наладити. Дякую за дзвінок, ми вже про це говорили. Продовжуйте, пане Сергію.
Так, тому на сьогодні особистий кабінет Хмельницького енергозбуту постачальника вже на фінальному етапі розробки та запуску, тому що ми працюємо, скажімо так, з запередженням технологій, які на сьогодні застосовуються на території України. Ми робимо онлайн-кабінет з онлайн-передачею показів, онлайн-розрахунком, одночасним. Тому що багато інших компаній та інших комунальних, які вже розподілилися, зробили розподіл, працюють трошки за іншим принципом. Тобто сьогодні ви подаєте покази, десь там завтра, післязавтра вони передаються на постачальника, проводиться розрахунок. Ми одразу від цієї концепції відійшли, ми вирішили зробити найбільш зручний сервіс, тобто онлайн-сервіс. Одразу подаються покази, вони передаються до Хмельницького енергозбуту, проводиться розрахунок кількості грошей, які необхідно сплатити, і одразу повідомляється споживачу його сума до оплати з можливістю отримання рахунку. Це досить новий сервіс, який ще ніхто не запускав на території України, і він вже майже працює. Тобто на найближчому майбутньому він запрацює. Було запитання від глядачів, вони запитують, що це все відбувається з 1 січня, оці всі новації. Якщо людина заплатила у лютому за електроенергію, все врахується, все ніде ці кошти не подінуться? Навіть якщо людина заплатила на рахунок Хмельницькобленерго помилково за електричну енергію, яку вже спожила в січні, і мала б заплатити на Хмельницький енергозбут, ці гроші нікуди не дінуться взагалі. Вони залишаються на обліковому записі цієї людини на його рахунку, але Хмельницькобленерго не може самостійно розпоряджатися цими коштами. Тому, відповідно, споживач має сказати, що з ними зробити, або повернути їх йому, вказавши там картковий або банківський рахунок, або доручити ці гроші передати на Хмельницький енергозбут в якості оплати за спожиту електричну енергію вже з 1 січня. Прийти особисто, чи якщо це перерахунок через якусь банківську систему, то це можна зробити якимсь іншим чином? В будь-якому разі споживач має висловити своє бажання це зробити. А також зателефонувати, а там пояснять, так? По-перше, якщо людина зареєстрована в особистому кабінеті, там є функція перевести, якщо ви бажаєте перевести гроші на Хмельницький енергозбут, треба тільки нажати «так». Це буде як офіційна заявка на переведення коштів. Да. Якщо особистий кабінет людини не зареєстрована, відповідно необхідно написати заяву, бо це гроші. Якщо є борг? Заборгованість, отримати рахунок та сплатити. Це очевидні речі. Є борг, його треба заплатити. За якусь суму боргу мають відключати споживача? Якою це має бути сума, чи, можливо, якийсь термін, протягом якого не сплачувалися кошти? Наразі сума законодавством не передбачена. Якщо споживач не оплатив за спожиту електричну енергію на протязі 10 днів від отримання рахунку, або після 20-го числа місяця, до 20-го числа місяця, електропостачальник, організація, яка надавала ці послуги, надає споживачу попередження. І якщо на 10 днів після вручення попередження споживач не оплатив, його маємо право відключити. І багато таких боржників, з якими ви так... Дивіться, на сьогодні, враховуючи ситуацію по переведенню роботи взагалі всієї електричної енергетики України на нові рейки, є дуже багато питань, є дуже багато таких нестиковок, в тому числі, що люди платять гроші, але не на той рахунок. Тобто на сьогодні поки що ведеться тільки роз'яснювальна робота. Енергозбит на сьогодні ще нікого не відключив, незважаючи на те, що хтось не заплатив за січень за електричну енергію. Є люди, які хочуть, споживачі, які хочуть заплатити, і от нам телефонують і дуже нервуються, тому що вони не отримали платіжки. В особистому кабінеті їх немає, в паперовому варіанті їх немає, дотелефонуватися вони не можуть. Що їм робити? Всі отримують рахунки. Рахунки роздруковані, рахунки направлені на організацію, яка займається рознесенням, тобто Укрпошту. І відповідно, більше вже отримала. Хто ще не отримав, то отримає сьогодні, завтра, післязавтра.
і до 20 березня всі зможуть сплатити за отримані послуги. Викликало якесь, знаєте, занепокоєння у декого, і не зовсім розуміли люди, що це таке розрахункові якісь нарахування. Що то таке? Я поясню. Якщо споживач не передав покази вчасно. Коли їх, до речі, треба передати? Ще раз нагадайте. На сьогодні, згідно чинного законодавства, з 1 по 4 число місяця наступного за розрахунковим. Да, будь-яким способом прийдуться ці покази. Так. Якщо споживач якимось чином не передав ці покази за якоюсь причиною, оператор системи розподілу, тобто Хмельницькобленерго, має провести розрахунок по середньодобовому споживанню. Відповідно, у людини є якісь норми, да, є норма. Кожна оселя споживає десь за своїм графіком електричної енергії, як правило. Відповідно, робиться розрахунок по середньодобовому і виставляється рахунок на ці кіловат-години. Після того, як приходять дійсні покази, проводиться перерахунок по дійсних показах. Якщо людина жила, ну, скажімо, на дачі жила, користувалася електроенергією, потім поїхала до себе в місто, в квартиру, і не подала покази, бо вона не користувалася протягом одного місяця, протягом двох місяців. Нараховується от середньодобове. Споживач має платити ці гроші? Ну, споживач, по-перше, має подавати покази, навіть якщо не користується. Так, це його обов'язок. Це його обов'язок кожного місяця подавати покази, незалежно від того, він спожив 1, 10, 100 тисяч або 0 кВт-годин. І це взагалі зніме ці питання. Тобто він порушує свої обов'язки, разом з тим, не виконує свої обов'язки. Разом з тим правилами передбачено, що якщо споживач замітив недоліки в рахунку, який отримує, він може звернутися до постачальника, щоб переглянули, і тоді зробиться перерахунок. Є дві компанії. Компанія-постачальник і компанія по розподілу. Якщо є якісь проблеми з лічильником, до кого звертатися? До Хмельницькобленерго, до оператора системи розподілу. Оператор системи розподілу Хмельницькобленерго, так і раніше було, так і залишається. Показнички приймає, обслуговує лічильники, лінії електропередач Хмельницькобленерго. В цій сумі, яку тепер буде сплачувати користувач, там є, вона складається з двох частин. Одна, яка, власне, за газ, а інша за то, що цей, за електроенергію, перепрошую, за електроенергію, а інша за то, як ця електроенергія буде доставлена, так, отримає споживач послугу. Тарифи затверджені? Звичайно. Так. Вартість електроенергії відома і вона незмінна. Але зараз якісь є новітні технології. Чи можливий такий варіант, що от та сума по доставці тої електроенергії, розподіленню, може зменшитися? Чи вона тільки буде збільшуватися? Насправді вона завжди була в складовій тарифу. Але якщо раніше її не відокремлювали для споживача окремою строкою, на сьогодні для, скажімо так, зручності споживача він має бачити, скільки він сплачує за саму електричну енергію, скільки сплачує за її доставку, тобто за розподіл. Але ці складові взагалі завжди були в складі тарифу. Для населення на сьогодні тарифи незмінні. Вони, як були затверджені постанови номер 220 НКРКП, так і залишилися. Тобто до 100 кВт-годин 90 копійок, після 100 кВт-годин гривня 68. Напевно, у вас є якісь стандарти якості, і обслуговування, і надання послуги технічної. Як споживач може зрозуміти, що він отримує послугу неналежної якості? Ну, от як це? От, я не розумію. От якісна послуга. Світло або є, або його немає. Ну, насправді, скажімо, є або немає, є ще такі, скажімо, параметри напруги. Ну, от, в мережі, наприклад, так. 220, да, є там гранично допустимі параметри напруги відхилення її. І вже досить велика кількість споживачів повстановлює в себе пристрій,
безпосередньо, який показує, яка напруга є в мережі. І в разі, якщо це не відповідає, якщо, треба звертатися. Так, якщо не відповідає, дуже досить багато людей звертаються, наші фахівці перевіряють на виїжджають на місце, перевіряють, заміряють, чи воно відповідає, чи не відповідає. Бо багато також приладів є китайських, так, які показують неправдиві дані для споживача. Так, ну що, завершуємо. Платіжки надійдуть найближчим часом. Платіжки вже більшій частині надійшли. Вони, вже навіть. Їх треба сплатити і нічого. Чи зміниться щось для споживача? Для споживача нічого не зміниться. Вони це не, більшість, скажімо, такий ажіотаж виходить, що міняється добре, законодавство добре. І люди не впевнені. Дякую вам, панове, за участь у передачі. Дякую глядачам. Дякую. Дякую тим, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». До побачення.